У Китаї виробники захисного одягу показали свої новинки на подіумі. Розповідають, у цьому сезоні модне одноразове захисне спорядження, яке пропускає повітря. Проте лише костюмами для бійців проти ковіду не обмежилися. Моделі продемонстрували екіпірування і для пожежників. У Пекіні сподіваються, що на експорті лише медичних захисних виробів наступного року виторгують понад 70 мільярдів доларів.